Шпинат. Класифікація, різноманітність. Шпинат належить до родини маревні, Ченоподіасія, і виду шпинат городній, спінація, олеорація. Це однорічні або дворічні рослини, які вирощуються задля їх листя. Деякі сорти шпинату – це озимі культури. Інші вирощують навесні чи влітку. Запилення. Шпинат – дводобний вид рослини, тобто має чоловічі рослини, які утворюють пилок, і жіночі рослини, які несуть родюче насіння. Жіночі квітки непомітні та знаходяться в пазухах гілочок. Чоловічі квітки знаходяться на вершині рослини і починають квітнути раніше, ніж жіночі рослини. Шпинат алогамний, тобто існує перехресне запліднення між різними рослинами. Він також анемофільний, тобто запилюється вітром. Це рослина, яка любить довгий світловий день. Він квітне, коли дні мають тривалість від 10 до 14 годин. Процес цвітіння триває від 2 до 3 тижнів. Щоб уникнути небажаного схрещування під час цвітіння рослин, вирощуйте два сорти шпинату на відстані 1 кілометр один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів за наявності такого природного бар'єра, як живопліт. Існують різні методи, які дозволяють вирощувати два сорти в одному саду. Можна розділити в часі посадку різних сортів, а отже і їх цвітіння, за умови, що цикл від насіння до насіння буде виконано. Сортова ізоляція також може бути забезпечена за допомогою двох протимоскітних сіток, що по черзі відкриваються. До цієї техніки ми посилатимемося в блоці про механічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку шпинату. Вирощування насіннєвих рослин шпинату різниться залежно від сорту. Весняні сорти висівають на початку сезону. Вони квітнутимуть і дадуть насіння влітку цього ж року. Їх не можна вирощувати взимку, оскільки вони зовсім не стійкі до холоду. Зимові сорти, озимі, висівають восени. Вони розвиваються взимку, а цвітуть і утворюють насіння навесні. Для забезпечення хорошої генетичної різноманітності потрібно виростити як мінімум 25-30 насіннєвих рослин. Збір насіння проводять зі здорових рослин, які відповідають критеріям відбору сорту. Одним з хороших критеріїв для озимих насіннєвих рослин є морозостійкість і особливо стійкість до асфіксії коріння, для якої характерне пожовкле листя, що дуже поширене взимку. Краще не збирати надто багато листя з насіннєвих рослин.
Квіткові стебла можуть досягти 80 см заввишки, проте їм не потрібна опора. Чоловічі рослини всихають першими, тому краще їх видалити. Що стосується жіночих рослин, їх впізнають пізніше, по їх світло-пісочному кольору. Зріжте квітучі колоски після роси, коли насіння дозріє. Бажано продовжити сушку в сухому і добре провітрюваному місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Видаліть насіння шляхом тертя стебел між долонями, захищеними рукавичками. Також ви можете пройтися по стеблах або бити їх палицею. Для сортування спочатку використовуйте грубе решето, яке відокремить відходи. Потім візьміть дрібне решето, яке відокремить насіння від пилу. Видалити залишки відходів потрібно за допомогою віяння, тобто подуйте на насіння або провійте його за допомогою вітру. Завжди кладіть в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що інколи напис на торбинці може стертися. Перебування в морозильній камері протягом декількох днів знищить деякі личинки паразитів. Насіння шпинату має схожість 3 роки, але може зберігати схожість до 7 років. Ця тривалість може бути подовжена завдяки зберіганню його в морозильній камері. 1 грам містить близько 100 насінин.